Хтось. Дзвонив. Я не знаю, хто. Хто-небудь бачив цей фільм? Хто-небудь цей бачив фільм? Бачив. Хто-небудь бачив цей фільм? Колись влітку. Ти коли-небудь будеш працювати? Ти коли-небудь будеш? Ти коли-небудь будеш працювати? Працюєте. Працювати. Моя мати готує. Щось у кухні. Хтось грав на піаніно позавчора. Хтось знав. Хтось грав на піаніно позавчора. Грав. Хтось грав на піаніно позавчора. Ви працюєте де-небудь? Вони роблять щось цікаве. Вони роблять щось цікаве. Вони роблять щось цікаве. I just realized I went all this time with my mic turned off. I'm debating if I need to restart the video or just keep going. I'm going to keep going. Моя сім'я хоче їхати кудись. My family wants to go somewhere. У вас є що-небудь на обід? У вас є інше? У вас є що-небудь на обід? Що-небудь на обід? У вас є що-небудь на обід? Я бачила це десь. I saw it somewhere. Хто? Небудь. Знаєте. Його. Okay. I got the wrong no and wrong location. Ви їздили куди-небудь влітку? Did you go anywhere in summer? Вони живуть десь на півдні. Вони живуть десь на півдні. Колись навесні. Колись навесні. Хто? Небудь. Його. Знає. Anybody him know? So yeah, still Yoda talk.
I'm still getting used to it. I'm just starting to think in Ukrainian when I'm speaking it. And it's like, oh, wait, I have to figure out that word in English first. It's getting better. Don't panic. Кожне велике місто має вокзал. Oh. Кожне. Кожне велике місто має вокзал. Every big city has a train station. Ніхто не знає, де вона живе. Nobody knows where she lives. Все. Кожне. Добре. Okay, I messed that one up. Just plain. Я шукаю інше місце. Я шукаю інше місце. Я шукаю інше місце. Looking for the next place. A different place. Кожне. Дитина. Дитина. Oh. Which любит. Люблять. Любить. Люблять. Це. I picked the wrong one. Моя двоюрідна сестра бігає кожний вівторок і четвер. Моя двоюрідна. Моя двоюрідна. Двоюрідна. Сестра. Моя двоюрідна сестра бігає кожний вівторок і четвер. Бігає. Бігаю. Моя двоюрідна сестра бігає кожний вівторок і четвер. Oh, my brain is just not getting all this because I my brain is not fast enough. Моя двоюрідна сестра бігає кожний вівторок і четвер. My brain just could not wrap around that. I can get the end, I can get the beginning, but the middle just wasn't registering. Вони дали нам все. They gave us everything. Кожна дитина любить це. Кожна дитина любить це. Рідна? Обидві. Обидві, окей. Обидві машини. Машини. Дуже. Дорогі. Ми не знаємо нічого. Ми не знати. Знаємо. Знаємо. Ми не знаємо нічого. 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 We do not know anything. Я хочу інший колір. I want a different color. Моя племінниця. Не. Говорите. Працює. Ніде. Племінниця. Моя. Моя. Моя племінниця ніде не працює. Ви нікуди не їдете. Він...
На куда не. You are not going anywhere. Я дивився обидва фільми. Я дивився обидва фільми. Я дивився обидва фільми. Oh. Я дивився обидва фільми. Обидва фільми. Я дивився обидва фільми. Oh, that registers right. Обидва. Обидва. Фільми. Фільми. Є інша машина. Є інша машина. Все. Добре. Кожна. Дитина. Любить. Це. Come on, continue. I'll come back to that. I need to do a practice. Get a heart. Марафон. Марафон. Треба. Треба. Хокей. Окей. Діти. Діти. Питання. Питання. Він дуже слабкий програміст. He is a very weak programmer. Слабкий. Це шукає. Ви любите салат з капустою? Do you like salad with cabbage? Моє дітен підлоток. Я тут з мамою. I am here with mom. Ти сильний, а він слабкий. Ти сильний. Ти сильний, а він слабкий. А, він слабкий. You are strong and he is weak. Це капуста, а це салат з капустою. Це капуста, а це салат з капустою. А, це капуста. Це капуста, а це салат з капустою. It's not even letting me finish before it says I'm doing it wrong. Це капуста і це салат з капустою. А це салат. Yeah. Вона сильна жінка. Вона сильна жінка. Тато любить танцювати з мамою. Танцювати. О. Тато любить танцювати з мамою. Dad likes to dance with mom. Oh, з чим цей салат? З чим цей салат? Де тато з мамою?
De tato z mamaju. З ким? Ви. Їла. Їли. Обід. I think that's right. I'm not sure about the Ila or the... Okay, I was right. Ha ha. Чим? Ці. Вареники. З ким? Племенник. Це капуста, а це салат з капустою. Салат. Салат. Окей. Капуста. Капустою. Це капуста, а це салат з капустою. It's the last one of the day. I don't know why it doesn't like how I'm saying salad. Salad. No, I'm gonna call it here. Thanks for coming. Thanks for watching. Have a good night. Stay safe, everybody.